У світі очікують на новий раунд мінських переговорів, але на особливий прорив не сподіваються. У Сполучених Штатах зустріч називають шансом для Москви та її ставленників вчинками продемонструвати зацікавленість у встановленні миру на сході України, про яке вони стільки говорять. Про це заявила напередодні під час брифінгу прес-секретар Держдепартаменту США Джен Псакі. Вона підкреслила, йдеться не про нові домовленості, а про виконання вже досягнутих. Звісно, це можливість для Росії і сепаратистів продемонструвати їхню підтримку мирного процесу і здатність дотримуватися взятих на себе зобов'язань. Це не дискусія з приводу нової угоди про припинення вогню, але дискусія про втілення домовленостей щодо перемир'я, досягнутих у Мінську у вересні, які Росія та сепаратисти підтримали, але досі не виконали.